Вінниця зазнала інформаційної атаки. Впродовж дня містом активно поширювались провокативні чутки про розгул сепаратистів. Говорили і про захват дитячих садочків, шкіл, про бійку з постраждалими. Аби зрозуміти, що відбувається, люди обривали телефони відділу оперативного реагування цілодобова варта. Що ж насправді відбувалося у Вінниці і що спричинило таку паніку, з'ясовував Вадим Потатуєв. Заспокойтесь і передавайте, хто поруч з вами по сусідству проживає, що це неправдива інформація. Ці слова диспетчери цілодобової варти сьогодні промовляли чи не щохвилини. Городяни засипали службу дзвінками, мовляв, подейкують, що місто заполонили сепаратисти, нібито захоплюють школи, садочки та вокзали. Ніяких на сьогоднішній день у нас таких нестандартних ситуацій немає в нас в місті. Але люди є стурбовані, тому що вносять таку дезінформацію. Чи не більше пліток зібрали за сьогодні таксисти на залізничному вокзалі? Вся інформація з міста концентрується у нас на вокзалі. Значить, збухонників наступали, гостеві захватювали, мінували міськвиконком, південний Буг охточили, тому що там були заручники, там і все таке. Тобі ж нічого такого в місті не існує, немає. Серед найнеймовірніших історій – на шпилі вокзалу розвивається російський триколор, а на площі перед ним сепаратисти б'ють перехожих. В достовірності інформації переконував жіночий голос телефонної трубки. Виявилось черговий фейк. Державний прапор як висів на будівлі вокзалу, так він і висить, майорить. Сподіваємось, надалі буде так само майоріти. Ніяких не було ні стрільби, ні будь-яких порушень громадського порядку сьогодні не було на залізничному вокзалі. Червоними за сьогодні стали телефони в департаменті освіти. Батьки хвилювались, чи правда, що в місті масово закривають школи та садочки, а дітей відправляють додому. Ніяких захоплень ні закладів освіти, дошкільних, позашкільних, загальноосвітніх немає. Телефонують багато батьків, питають, чи закрита школа, чи захоплена школа. Ніяких дій відносно школи ні з чийого боку проведено не було. Школа працює в звичайному режимі. За добу міліція перевірила більше півсотні заяв вінничан щодо можливих випадків провокації, але жодного підтвердження, що в Вінниці перебувають сотні диверсантів, не знайшли. Якийсь палаточний лагер, якісь люди незрозуміли, якісь незрозумілі автомобілі, десь хтось поселився, в готель прибули люди, в кафе в такому кілька чоловік цікавляться, як придбати велику кількість продуктів. Хтось зайшов у мисливський магазин, цікавиться спорядженням, слава Богу, вона не підтвердилася. А поки над містом вирувала хмара дезінформації, його вулицями спокійно гуляли люди, сиділи у парках і розважались. Приводів для неспокою у них не було, адже новини в інтернеті не читали. Правоохоронці та представники влади закликають городян фільтрувати інформацію, а медійників не спокушатись на сумнівні сенсації. Телеканал Віта.